Вітаю глядачів, які долучилися до нашої програми. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про стартап-битву, яка нещодавно відбулася у місті Суми. І до нашої студії приєднався Роман Приходченко. Він є представником переможців онлайн-голосування 58-ї битви стартапів, яка відбулася у Сумах. Вітаю тебе, пан Романе. Отже, для наших телеглядачів хочу зазначити, що було визначено два переможця, одного з яких визначали експерти, і іншого шляхом онлайн-голосування. І ось якраз команда Романа, вона і виявилася переможцем онлайн-голосування. А ось чому не співпали переможці на думку експертів і онлайн-голосування, дізнаємося у організатора цієї битви. На зв'язку з нами по скайпу є Дмитро Кузьменко. Він є керівником відділу інвестицій платформи Startup Network. Вітаю вас, пане Дмитро. Вітаю. Отже, дякую, що ви долучилися до нашої програми. Розкажіть, будь ласка, як так вийшло, що онлайн-голосування і експерти не зійшлися на одній думці, і в нас виявилося два переможці? Я можу сказати так, що експерти більшою частиною голосують мізками, голосують як бізнесмени, а аудиторія онлайн-голосування дуже часто вони голосують більше на емоціях. За своїх знайомих. Тому таке так. Ну, знайомі можливо, але дуже часто в нас траплялось на наших битвах, що переможці не співпадають. Експерти підходять до проєкту як до бізнесу, дуже критично до його заявлених там, можливостей до самої ідеї. А глядачі або ті, хто приймав участь в онлайн-голосуванні, вони голосують за ідею, якщо вона така велика, якщо вона направлена на якесь там поліпшення життя людини. Тобто вони голосують більше за ідею, наскільки вона є яскрава. Експерти більше голосують за ідею, як за бізнес. Можливо, Дмитро, в цьому різниця. Ось скажіть, будь ласка, чому тільки 6 було зареєстровано? Це про що говорить? Про таку пасивність сумського контингенту? Чи все-таки це нормальна кількість для таких заходів, які проводяться по всій Україні? У мене буде розгорнута відповідь на це питання. Ну, по-перше, тавтологія – це перший такий захід у місті Суми. Тому, можливо, хтось злякався, хтось недооцінив свої можливості, вирішив, що він ще недостатньо готовий для того, щоб презентувати себе на цьому заході. Я не скажу, що має місце якась бізнесова пасивність, тому що місто Суми відоме дуже цікавими бізнесами, дуже цікавими і великими підприємствами. Тобто, ділова жилка в місті є, але, можливо, просто ті, хто має якусь цікаву ідею, можливо, ще не дозріли до того, щоб вийти на арену і сказати, заявити про себе підприємець. А ще є такий мій коментар. Наприклад, я на цю битву виїхав рано вранці із міста Києва, був за кермом, от, пролетів 350 кілометрів, я приїхав. І приїхав вчасно, а потім я спостерігаю таку картину, що навіть не дивлячись, що це був вихідний день, сама публіка трохи така привикла трохи запізнюватися. Можливо, і хтось із авторів вирішив, що так. Я краще посплю. Так, ми від експертів в нашій студії сьогодні чули про те, що не зовсім пунктуальними виявилися сумчани. Ну, ви плануєте проводити такий захід ще раз у місті Суми, чи ні? Думаю, що це логічне продовження, дуже логічне продовження підйому стартап-руху у місті Суми. Тому що сама битва, вона виявила, що в місті Суми вже є декілька осередків, називаємо це стартап-рухом, декілька осередків, де стартап-ком'юніті має можливість спілкуватися, зустрічатися, обговорювати свої проекти. Але, на жаль, не дивлячись, що масштаб міста Суми не такий великий, виявилося, що ці осередки друг про друга не знають. Або десь знайомі, але не знали, що та чи інша сторона має такі можливості.
Тому я думаю, що це допоможе якось консолідувати стартап-ком'юніті. І наступну биту ми проведемо вже за безпосередньою участю як бізнес-інкубаторів, так і таких піонерів стартап-руху, які були присутні на битві. Дякую вам, Дмитро, за відповіді. На все добре вам. До побачення. На все добре, щасливо. Отже, повертаємося до нашої розмови у студії. До нас приєднався переможець онлайн-голосування. Роман, розкажи про той проєкт, який ви презентували. Я знаю, що ти ним займаєшся доволі такий тривалий час. Так, угу. Ось розкажи. І про свою команду, скільки вона нараховує людей. Ми презентували проєкт «Центр адитивних технологій». Тобто це центр, котрий буде поєднувати в собі якісь напрацювання самих людей, їхні знання в цій сфері 3D-технологій. Тобто це 3D-друк, 3D-сканування та інші технології. І надання послуг для різних підприємств високого та малого рівня з приводу впровадження цих технологій у них та консультацій, налаштовування цих технологій. Тому що вони дуже стрімко розвиваються і підприємствам вже повинні використовувати більш сучасні технології, які дозволять їм швидко робити якісь прототипи, якісь моделі, щоб це в подальшому швидше представляти або виконувати, наприклад, якісь, можливо, ремонтні роботи, замінити якісь запчастини. Чому експерти не обрали вашу ідею? Я вважаю, що потрібно було нам трошки краще подати це як якийсь продукт. Тобто центр – це якби більш такий широке поняття, так? Тобто центр, туди може хтось обратитися, запитати якісь консультації, а 3D-технології, вони ще не так широко поширені серед людей. Ось, тому це так, з одної сторони, вузько орієнтовано на якісь підприємства, але кінцевий продукт... Тобто не можуть масово використовуватися, так? Так, можливо, так. Зараз ми вже думаємо, нас запросили до Києва, щоб презентувати там свій проєкт, ми вже думаємо якось трошки переформатувати свій проєкт, щоб він давав вже якийсь кінцевий продукт. Ми думаємо зробити власний принтер, там будуть цікаві такі важливості. Я пропоную подивитися, в нас є сюжет телевізійний, який журналісти робили рівно рік тому. І я думаю, буде зараз цікаво нам подивитися, що за цей рік змінилося. Отже, будь ласка, увага на екран, подивимося сюжет. Технічними новаціями Дмитро займається близько року. Працює не сам. Створили таку собі команду винахідників. В арсеналі експериментів 3D-сканер та початкова версія 3D-принтера. У нас є 3D-сканер, який можна сканувати деталі. Сканувати, потім цей чертеж відправляти і його вже печатати, виходить. Серйозно ми почали займатися цим, коли нам виділили поміщення тут. Здесь мы уже точно серьезно занимаемся, уже 2 месяца, это точно. Вот этот принтер, вот 2 месяца, и вот уже есть вся его кинематика. Стало ставить электронику, и он скоро начнет печатать так же само, как и этот. 3D-принтер зібрали власноруч, закресленнями в інтернеті. Серед можливостей друкдизайнерських сувенірів, промислових деталей відтворити можна і запчастини для автівок. Вот таких от деталей можна напечатать сколько угодно, сколько позволит стол. Это детальки для короба, в который будет помещаться провод, для того, чтобы он гнулся и не, допустим, не ломался. А це Роман. Ідеєю 3D-принтера загорівся уже давно. Розповідає, зацікавив великий спектр його можливостей. Можна, по суті, створити будь-який об'єкт. Тобто, будь-то якийсь, не знаю,
поломал что-то деталь в доме, или там какой-то сувенир нужно сделать, или какой-то, ну, то есть вообще любую вещь. Теперь этим меня и заинтересовала 3D-печать, что она дает возможности как человеку, который любит что-то делать, создавать еще больше, ну, и быстрее. Хлопці розповідають, таку машину виготовити може кожен. У допомогу всесвітня мережа інтернет і трохи терпіння. Чим раніше люди в Сумах і взагалі во всіх городах почнуть інтересуватися цим, печатати якісь речі, це буде краще для нас всіх. Тобто ми можемо дешевле не покупати вже якусь річ, яка там, ну, по суті, і не стоїть цих грошей, а дешевле намного напечатати його із пластика. Тобто любим цветом, любим матеріалом, ну, який дозволяє принтер. Сьогодні ж працюють над удосконаленням дивомашини. Та вже знають, чим займуться найближчим часом. Думаю, печатать всякі механізми, які будуть вставлятися в карнізи, будуть задвигатися штори, роздвигатися в зависимості від освітлення, буде контролюватися влажність і все інше при допомогою механізму, який напечатаний на цьому принтері. І ми побачили на власні очі, що Роман і справді займається 3D-принтером. Романе, ми з тобою познайомилися ще раніше, ніж був знятий цей сюжет, і розмовляли з тобою про те, ти мені розповідав, що твоя мрія і ідея взагалі це робити протези для воїнів АТО. Рік пройшов, чи справдилася твоя мрія, зараз над чим ти працюєш? Будь ласка, розкажи. Ну, коли ми запускались, ще рік тому у нас було дуже багато ідей, дуже багато якихось напрямків, куди можна застосувати саме 3D-друк. Тобто з приводу протезу я просто побачив його в інтернеті, що люди роблять такі речі, що вони просто беруть власноруч сконструйований принтер, друкують протези і якось їх застосовують. Коли ми почали це робити, ми, в принципі, сконструювали прототип, зрозуміли, що там потрібні ще додаткові сенсори, які будуть реагувати на рухи м'язів. Але в подальшому до нас насправді навіть звернулася людина, котрій потрібен цей протез. Але зараз він в стадії такої, ну, як замороженому, я б сказав, ми, щоб далі продвинути цей продукт, потрібні ще додаткові сенсори. Ми зрозуміли, що невеликою кількістю не обійтись і треба їх більше. Тому зараз ми шукаємо такі от інвестиції для цих сенсорів. І є, в принципі, люди, які можуть програмні реалізації для цього протезу розробити. Пане Андрію, класна ідея. Як її зробити, аби вона приносила гроші? Щоб це не просто хобі хлопців, яким вона і є на сьогоднішній момент. Який наступний крок? Наступний крок, правильно Роман і сказав, що це определення чіткого продукту и выход с этим продуктом на те же конкурсы, вот такие, как битва стартапов, да, вот центральный. Вот, они сейчас на данный момент, их группа продвигается, они на месте не стоят точно, они участники таких больших всеукраинских мероприятий. То есть если начинали они с того, что просто посещали мероприятия или где-то показывали, то на данный момент они, вот, например, уже участники, да, полноценные, со своим стендом самой крупной конференции в Киеве, посвященной 3D-печати. Вот. И чем отличается, вот они находятся в университете. Получается, стартап-центр в университете им предоставил помещение, вот. Плюс еще и они есть возможность работать в рамках университета. Они могут сейчас пробовать. Чем хорошо в университете такие стартап-центры? Тем, что это люди, которые в университетах вообще собираются люди, которые креативные с идеями. Так? И у них пока идет учеба, есть возможность попробовать себя в разных направлениях, там, что получается, найти именно свой путь, потому что уже после окончания это делать
намного сложнее. Ось коли хлопцям потрібно виходити вже на ринок? Ми вже виходимо. Тобто, насправді, замовлення дрібні там, з приводу якоїсь деталі. Ось, наприклад, сьогодні підходила людина, ми їй зробили кришку для центру крові. Там є такі... Ви роздрукували на принтері? Роздрукували, так, цю кришку на принтері. Тобто там механізм і кришка, ну, як десь ламається або десь... Це ви безкоштовно зробили? Ні, не безкоштовно, ми це зробили... Ну, якісь гроші вже заробили. Так, тобто такі ось замовлення, в принципі, дуже багато людей звертаються. Починаєш... Я являюсь заказчиком у них, тому що мені нужна рекламна конструкція для продвіження бізнесу. От ми заказали. Ну, за рік щось змінилося? Ось якісь інвестування? За рік чи якісь... ми стали більш, знаєте, сконцентрованими на своїх якихось цілях і можливостях. І ну, ми зрозуміли, де ми краще розбираємося, де ми гірше розбираємося, що треба ще підтягувати. Тобто ми взагалі спочатку концентрувалися на тому, щоб робити власне обладнання, яке буде класно друкувати ці деталі. Тобто це саме основне, тому що це, по суті, є як наш продукт. Так? Але зараз, в принципі, у нас вже є замовлення. Тобто наші принтери вже, їх три. Тобто ось тоді ми починали тільки другий, зараз є три. Четвертий готується. Він буде ще якби кращим. Ви збираєте вже більше. Так, ми збираємося, ну це ми для себе збираємо. Ага, а також є... в мене грошові питання. За чиї кошти ви збираєте принтери? За власні. Тобто ми те, що заробляємо з замовлень на друк, ви вкладаєте ми вкладаємо так в розвиток. Тобто ми розширюємося. Ми хочемо, щоб люди цікавились цим, щоб вони замовляли, щоб вони розуміли, що це. Унікальна річ, що це, ну, тобто, будь-яка деталь можлива, їхня задумка можлива і до реалізації, щоб дійти швидко. Ось. І зараз, в принципі, є замовлення на ці принтери. Тобто, навіть з Києва, зі Львова дзвонять люди, кажуть, давайте робити такі принтери. Звертаются. Я бы еще добавил такую вот про стартапы, такую вот вещь, что очень хорошо, когда стартап в проекте может значительно что-то улучшить в какой-то определенной отрасли, да, и стать хотя бы на короткое время монополистом. Вот, то есть если они сейчас предлагают принтеры, которые гораздо дешевле, чем те, которые можно купить, это очень хороший выход на рынок. Да, у них не было такого глобального инвестора на данный момент, но у них были, так скажем, как это сейчас модно говорить, бизнес-ангелы. Но они были бизнес-ангелы. Да, те люди, да, люди вкладывали деньги в их развитие, вот, помогали или участием в мероприятии, доступом к мероприятиям или деньгами для того, чтобы они могли что-то презентовать именно свое. Вот. Конечно, и университет является как бы вкладчиком в развитие этого проекта. Вот. Ну и, например, вот компания MindKey, которая тоже им помогала. Вот. Романе, ну, якщо ми будемо ось говорити про те, що твоя ідея, вона сьогодні на стадії ну, розвитку так хобі, це правда чи ні? Вона, я б не сказав, що це хобі, тобто ми дійсно, ми працюємо, ми тобто, постійно займаємося цією ідеєю, розвиваємо її, просто вона дуже широко ну, планова, тобто її можна дуже широко застосувати. І, наприклад, якщо б, я вважаю, що якщо б ми були в якомусь іншому місті, більш такому урбанізованому та сучасному, то цей процес би пішов швидше? Міг би піти швидше, але розумієте, з іншої сторони ми, якби, ми ж і їздимо на різні виставки у Львів, у Київ, ми бачимо, як це там проходить, і можливо, складніше було б в більших містах, тобто тут ми так придивляємося, як ми можемо краще розвиватися, тобто, щоб потім вже чітко зосередитись на якісь певні цілі. Если можно, я добавлю, что вот та лаборатория, которая сейчас создается, и благодаря работе Романа и его команды, она в том числе и способна рождать новые стартапы, что, в общем-то, и происходит. То есть один из проектов, который был представлен Graphit, это такой, скажем, маркетинговый ход, когда можно презентовать
различные свои устройства на выставках с помощью виртуальной и дополненной реальности. Угу. Для того, чтобы реализовать эти вещи, команда Романа помогала с печатью очков для угу. виртуальной реальности. Вот, в общем-то, их и сделала да. эти очки. Угу. Да? С помощью этих очков они уже... Совместно, сами... да, совместно работала вот с разработчиками угу. самих ну, программного обеспечения под эти вещи. Создание такой лаборатории у нас в Умах позволит как раз вот развивать эти проекты угу. в будущем, и они будут быстрее реализовываться. Я вам, Романе, бажаю більш таких активних дій просування своєї ідеї, тому що вона дійсно заслуговує уваги. Хотіла б з вами ще поговорити, бо в нас залишається дуже мало часу. Ось взагалі про успішність стартапів. Що це є? Це класна ідея, чи все ж таки фінансування, знайти інвесторів, тому що за статистикою 90% починаючих стартапів, вони помирають на першій стадії свого існування. Ось давайте коротко, і пане Олександре, як ви вважаєте, все ж таки ідея чи фінансування? Я би фінансування взагалі відбросив цю проблему. Чому? Тому що мы сегодня вот в студии имеем пример развития стартапа с нулевого цикла до реализации в Украине, до закупок уже 3D-принтеров из других городов. И я бы сказал, и ну, мой весь жизненный опыт говорит о следующем. Если бы не твердость характера вот этого молодого человека, которого зовут Роман, ничего бы из этого не получилось. Никакие деньги не спасли бы эту ситуацию. Или я, Роман, не прав? Не, ну так себя хвалить я не буду. Ну да, если бы я как бы не горел этой идеей, не хотел бы этим заниматься, то, наверное, я бы где-то себя в другом реализовал. Конечно, бросил. То есть я вижу перспективы, потому что ну, 3D-печать, ну, как бы это будущее, это совершенно другой взгляд на изготовление вообще каких-то физических объектов. У нас же, ну, мы живем в физическом мире, да, нас окружают физические объекты. Вот можно их традиционно изготавливать, да, но это часто бывает дорого. Мы сейчас уходим от основной темы, речь идет о характере. Можно развивать куда угодно. На своєму прикладі, пане да. Олександре, розкажіть, будь ласка, от, про те, як ви просували свій свої проєкт. Приклади у мене є. Я займався охранним бізнесом. І я вважаю, доволі успішно. Чому? Да потому что меня не останавливали те преграды, которые были у меня в жизни. А преград было, я вам скажу, достаточно много. Вспомните 96-е годы, тяжелые времена, 2000-е годы и так далее. Поэтому я считаю основным и одним из основных – это твердость характера. Угу. Для стартапа это первое. Почему? Потому что ну, ко мне очень часто обращаются молодые стартаперы, и они говорят, меня мама не понимает. Мать родная, которая ну, в семье вырастила сына, дочь, и говорит, она не понимает. И вот здесь, получается, вынужден давать совет, что угу. не слушай никого. Треба это только твое. Треба идти до останнего за своей идеей. Я обычно говорю человеку так, ты уникальная личность. Вообще все люди уникальны. Угу. Ты тоже уникальный человек. И если ты свою уникальность будешь продолжать развивать, к сожалению, не слушай маму. Угу. Почему? Мама не может быть авторитетом именно в этом вопросе. Потому что мама не эксперт в бизнесе. Мама не знает бизнеса. Мама проработала в Советском Союзе. Ничего не смыслит, извините за такую вещь, но она шикарная мама. Поэтому так, спрашивай треба. Советы у того, кто это знает. Так, я с вами тут згодна. А, пане Андрію, яку ви позицію займаєте? Все ж таки ідея чи фінансування? І ну, чи взагалі можна без... Фінансування... Нужно, когда уже четко понимаешь, как ты будешь деньги отдавать. Чем отдавать? Да. Когда берешь деньги, нужно понимать, сколько ты заработаешь и сколько заработает твой инвестор. Вот. Если ты этого не понимаешь, зачем тебе деньги? Да, ты же их просто потеряешь. А в стартапах вообще вот как бы такой очень популярный девиз – это «делай, думай, делай». Вот. То есть действие, действие, действие. Должно быть все время, но нужно обдумывать его и делать дальше. Вставать, падать, опять там переименовывать
переделывать на что-то другое, но обязательно двигаться. Если ты не будешь двигаться, не будешь заряжать других, то невозможно это сдвинуть с места. Будем мы просто пассивными, будем ждать, пока нам какую-то дадут работу или что-то нам дадут лопату в руки, да, и скажут, куда копать. А на самом деле у нас отличные люди, которые с колоссальным количеством идей и которые заслуживают того, чтобы реализоваться, сделать жизнь лучше и окружение, вообще вот бизнес-окружение более таким комфортным, приятным, чтобы было очень хорошо в городе и комфортно жить. Тож, обов'язково будемо на це сподіватися. До речі, в Україні існує така карта, вона і називається карта старт проєктів таких інноваційних, саме для того, аби ось закордонні інвестори заходили на неї і бачили ось де, в яких містах зареєстровані стартапи у місті Суми, до речі, на сьогоднішній день їх 5. Зараз ми бачимо невеличкий такий фрагмент цієї карти на екрані. Можна її знайти за посиланням в інтернеті і ось більш там детальніше розглянути. І якщо у вас є бажання, можна обов'язково і свій стартап там зареєструвати. Ось, дякую вам за те, що ви приходили сьогодні до нашої студії, ми говорили на тему. Я вам бажаю успіхів, тільки вперед, крокуйте, і все обов'язково буде добре, все вийде. Я дякую за нашим телеглядачам за те, що ви провели цей час з нами. Не ходіть по інших телеканалах, далі буде цікаво, а я з вами побачусь у прямій мові.